У Луганську 3-денна жалоба. Там ховають містян, які загинули під час артобстрілів. Але лік померлих серед мирного населення зростає чи не щодня. За даними мерії Луганська, лише за останню добу загинув один луганчанин, ще 9 поранені. Наразі у місті чи не щодня лунають постріли та вибухають артснаряди. Через обстріли частково зруйновано щонайменше зо 20 житлових багатоповерхівок. У Луганську час від часу зникає електро- та водопостачання. Неспокійно і на Донеччині. Під містечком Шахтарськ українські вояки розгромили цілу колону терористів. Натомість у Сніжному бойовики почали облаштовувати вогневі точки на дахах церков та шкіл. Але попри складну ситуацію, українська влада запроваджувати воєнний стан на Донбасі не збирається, кажуть у Раді національної безпеки та оборони. Перед кожним засіданням РНБО відбуваються консультації на різних рівнях. В різних міністерствах і відомствах. Поки що питання введення воєнного стану не розглядається. У РНБО впевнені, що Донбас можна звільнити від терористів без воєнного стану. Як це було з Краматорськом та Слов'янськом. В ці міста вже почали повертатися біженці, кажуть у РНБО. Однак роботи у силовиків там вистачає і нині. Днями вони виявили у Слов'янську могильники із сотнями бойовиків. За наявною інформацією, деякі з цих могильників намисно заміновані терористами. Заміновані й деякі райони Слов'янська та Краматорська. Наразі там працюють піротехніки. Вони щодня знешкоджують сотні боєприпасів.